Олена Усенко, місто Біла Церква, Київська область, 14 років. Шукаю кожен день серед сотень відображень чужих пісень, слів гірких, брехливих вражень. Де є, де є, де є, де справжня? Де ж то, де мій той, мій важик, що увімкне світ? Нам дана лише мить, коли світ згорить і світу не стане від нас. Все, що можемо ми, це вийти з пітьми і жити, поки є час. Я не знаходжу слів, та знаходжу в собі сили, поки всі вони у небесу все просили змусити замовкнути, не зміють крил мої спалити, не зуміють. Боже, не болить, надана лише мить, коли світ горить і сліду не стане від нас. Все, що можемо ми, збиваючи коліна, йшла, де йшла скрізь дощ та вітер змінне, де мій пажель він у моїх мріях, там чекають, там усі больниць, і ніхто не.